відбулася спільна молитва за всі жертви людської ненависті на Волині в роки світової війни. У спільній молитві візьмуть участь його екселенція, президент України, пан Олександр Зеленський, та його екселенція, президент Жеччино-Слов'янської Польщі, пан Анджей Дуда. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, в Твоє ім'я ми зібралися у цьому храмі, щоб засвідчити єдність Христової Церкви, яка бореться з труднощами земного паломництва, очищується жаром Твого милосердя та тріумфує у небесній славі. Замить візьмемо участь у безкровній жертві Ісуса Христа і, ставши причасниками Його пресвятих тіла і крові, ми заносимо до Тебе наші молитви і смиренно благаємо за всіх тут присутніх, а особливо за тих, кого наповнила болем і скорботою втрата рідних та близьких. Просимо Тебе за заступництвом Пресвятої Діви Марії, розради скорботних і допомоги християн. Розпали в наших серцях ревність у ісповідуванні Твоєї істини. Примнож нашу віру в Твою дійсну присутність серед нас і зміцни нашу надію на те, що після завершення нашого земного паломництва всі ми зустрінемося у славі небесної Вітчизни. Wszechmogący wieczny, wiekuisty Boże, Twojej mądrości dałeś początek istnieniu świata i każdemu istnieniu Tobie ma swoje źródło. Tych nieskończonej dobroci powołanych do życia człowieka, obdarzywszy go chwałą i czcią niewielniejszą od aniołów, dałeś mu swoje przykazania, aby mógł cieszyć się pełnią życia swego. Twoja miłość ojcowska ustawicznie powstrzymuje Cię od wymierzenia sprawiedliwej kary człowiekowi, który w skarbciwszy chowód zapragnął wszechmocy, jedynie Tobie należnej i owładnięty pychą ogłosił siebie prawodawcą i sędzią panem życia i śmierci. Miłosierny Ojcze, wejrzyj łaskawie na wszystkie Twoje dzieci, by niewinna krew woła do Ciebie z każdego skrawka tej obolanej ziemi. Niech dostąpią radości w Twoim Królestwie, a i cierpienia złączone z męką i śmiercią krzyżową Twojego Syna i naszego Pana Jezusa Chrystusa, niech sprowadzą na nasze narody obfite potomki łaski, skruchy wobec Ciebie i przebaczenia braci. Боже Духів, я всякої плоті, ти смерть подала від диявола переміг, життя світле Твоєму дарував, сам Господи, упокой душі спочили грабів Твоїх, під час Волинської трагедії невинно загиблих, яких ми нині згадуємо, у місці світлим, у місці квітучим, у місці спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи тілом, чи душою, як благий і миролюбний Бог, прости, бо немає людини, щоб жила і не зрішена. Ти єдиний без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння, спочилих рабів Твоїх, яких ми тут нині поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі славу силаємо, беззначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Rugă-L, Nepecătorul, omnipotent sunt eterne Deus, voi mortem non fecisti, necreditari sunt perditionem lui vorum, ida oboriginem non mortem sed conversionem pecătorum desiderat, resice propitius, Adonneserà gli erratici dottrine de certos, autkupini bonorum, renom, ad esse paratus. Ut manu tuo paterne levante, et ad omnibus invitadibus demundate, dilectione tua magis ardeant, offensiones per fratum dimittere, libentius post.